А коли смерті грали? М'ячика не було. М'ячика з шерсті із корови наскубають, як вона ліниться, вже під весну. Ну, бо його грали то навесні. От я в осені не пам'ятаю, щоб його грали, а навесні таку. О. І зроблять таке, скрутять її, мушити, скрутити, крутити, і вийде такий м'ячик. І він відскакує з землі. О. І от становляться чотири по углах, один посередині. І чи то два посередини. І кидає, ага, і кидають м'ячика. Так, кидають, я кинув, кому схожу, то тому кинув. Хоч тому, хоч тому, хоч гетому. Якщо він зловив його м'ячика, то він б'є того, що середнього, що всередині. О, попадає, якщо попадає, то той вибиває вже з тієї кулії. Вже остається тільки чотири по кінцях, але той вже йде, що по цілі, то йде всередину, а ті три перекидають м'ячика кожен собі. Кинуть туди, хочеш туди кинеш, а хоч той зазивався і не зловив м'ячика, все вибиває теж із ігри. Скажите, а вот коли прали, то у вас песня была под час прадения? Ну так любые песни... Ну «Праду смакачу». Я? «Праду», вот там «Праду смакачу», вот нечто такое подобное, что «Я праду». Вы ее в Минску спевали, прали и спевали? Я, может, другую спевала. Ну, подумайте, какую спевали. Коли у Мінську прали, то співали таку пісню, як на попратках. Ну, так же вона на русском языке. А, да?